Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Серія почалася з трейлеру, очікування реальність того, що буде у випуску. А далі, звичайно, потяг Терена з дівчиною Віронічкою. Ви знаєте, побачення їх мені сподобалось, але все одно я не побачила таких аж надмірних іскор, які зазвичай бувають на холостяку або навіть в Терена. Вона йому як дівчина подобається, вона красива, але не було отаких от спільних ментальних моментів. І з приводу поцілунку, то він каже, вона до мене нахилилася, але ж це він натякнув. Каже, ти ніколи не цілувалась в купе? Хоч Терен, як сказав, що побачення було дуже легким і приємним, але дивлячись на Віроніку, я не вірю йому, тому що в неї так стиснуті щелепи, ніби вона напружена. Це не схоже на легкість, це якась маска, задубілість, сором, не знаю. Не дарма руденькі Насті та Ролаші сватають, що в неї єсь уже хлопець чи чоловік, який її забезпечує. Тому що на цьому загальному обговоренні, на цій кулінарії шашлика, вона так сказала: «Я знаю, який камінець треба потерти, щоб були подарунки, щоб чоловік зробив те, що ти хочеш. Просто я знаю, кому, типу, в неї вже є хтось», так натякнула. Далі у дівчат був невеличкий батл на галявині за те, в кого було більше поцілунків, в кого вони були найяскравіші. І побачення з Юстиною. Як я вже і говорила в розборі анонсу, воно було на конях. Не знаєш, що подивитися після завершення холостяка? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.